Дикі каченята. Василь Чухліб. Любить Тетянка плавати з татом на човні, коли десна розілється, бо завжди вони на щось цікаве натрапляють. Ось і зараз пливли мимо старої верби, і раптом перед ними щось як фуркне. «Еге, це ж ми качку сполохали», – сказав тато. «Та от і дупло у вербі. Там вона, мабуть, каченят висиджує». Тато підчалив до верби, звівся в човні, заглянув у дупло. «Так і є, п'ятеро яєць у гнізді. І я хочу подивитися», – забажала Тетянка. Тато підняв її на руках, і вона також заглянула в дупло. «Еге ж, п'ятеро! Трішки зелененькі!» «А тепер поїхали звідсіля хучі ж, доню!» – взявся тато за весла. «Бо качка може злякатися нас, і тоді покине гніздо». Вони попливли далі. «А чи скоро каченята вилупляться? А де вони житимуть? У дуплі?» – допитувалась Тетянка. «У качки крижня каченята наприкінці квітня з'являються. Отож уже скоро. Спочатку вони плаватимуть разом з матір'ю, а потім навчаться літати», – розказував тато. «А як вони до води доберуться зі своєї верби? Такі маленькі!» – замислилась Тетянка. «Мабуть, на парашутиках», – пожартував тато. Минуло кілька днів. І знову плив їхній човен між вербами. Коли підпливали до старої верби, почули кахкання дикої качки. Тато звернув човна за кущ лози. Подивимось, що трапилося. Качка кружляла довкола верби і кахкала, задерши дзьоба. «Може, хто гніздо її зруйнував?» – стривожився тато. І тут Тетянка закричала. «Ой, тату, дивися, парашутики летять!» І справді з верби летіли парашутики – чи жовті кульбабки. Поплюхалися у воду і запищали. «Та це ж каченята!» «От і приводнилися!» — засміявся тато. А Тетянка заплескала в долоні. Качка радісно кахкала, повертала голову то до одного, то до другого каченяти. Каченята кульбабками плавали довкола матері, а вона про щось порозмовляла з ними і тихенько попливла до ближнього очерету. І каченята за нею рівненьким шнурочком.